Щодня ми намагаємось тримати руку на пульсі Бахмуту. Розуміємо, що там події змінюються ледь не щогодинно. Поділіться, будь ласка, актуальною інформацією, що в місті. Тому що ми з одного боку чуємо, що Росія посилює тиск, з іншого чуємо, що і ми відправляємо додаткові підрозділи для посилення оборони. Що зараз відбувається в місті, як ми тримаємо там оборону? Наша формація тримає оборону на південному фланзі, так званий район Літачка, Іванівське. Тут ворог намагався перерізати трасу Костянтин-Бахмут. Ми добряче даваємо по зубах. Зараз якби ворог атакує з боку Кліщіївки, атакує безуспішно. Не сприяє цьому погода. Вчора вночі випав такий вгенький сніжок, вчора він розтав. Ввечері була така дощова буря. Тому поки що ми йдуть тільки артилерійські обстріли ворога, постійні причому, і спроба наближитися до наших передових позицій, які ми відбиваємо. Тобто цей район міста ми тримаємо міцно. Постачання, підвіз, вивезення поранених, все забезпечується нормально, жодного оточення немає. Звичайно, зараз противник перебуває в гіршій ситуації, тому що противник мусить по болотах йти на штурми, техніка його просуватися не може. Ми противника вчасно виявляємо, знешкоджуємо, знищуємо. Тому тут піхотні атаки ворога чергуються з артилерійськими обстрілами. Сьогодні особливо інтенсивний артилерійський обстріл. Ввечері був сильний авіаудар, зранку вже був авіаудар. Але якби та частина міста, яку ми контролюємо, вона тримається. На жаль, як звичайний солдат, не можу сказати про все місто, але жодної паніки немає. Ми отримуємо чіткі вказівки, знаємо, що робити, і спокійно виконуємо свою роботу. Хоча, звичайно, важко. Є поранені, є контужені, але це неспівмірна кількість стороною наступаючої, яка несе величезні втрати, рухаючись по відкритій місцевості. От дуже круто було почути ваші слова про те, що ми тримаємо район Літачка, тому що росіяни намагаються в соцмережах розповсюджувати і фейки про оточення, і про те, що вони контролюють цей п'ятачок біля Літачка, але ви заспокоїли, що все це під нашим контролем. Тим не менше, раніше ворог повідомляв. Ворог просунувся там такі кладовище, лісочок, який підходить під місто до гаражного кооперативу, а в районі Літачка його немає. І його не буде, тому що там йде траса. Важливо для нас, тому ми будемо його тримати там міцно. Кладовище – це знак для росіян. Хай вони там і залишаються. Раніше вони повідомляли про те, що підірвали два ключових мости для українських сил оборони. Як здійснюється логістика? Чи підвозять вам їжу? Чи достатню кількість боєприпасів, озброєння? Що ви відчуваєте на собі? Не все можна казати, звичайно, для ворога, бо війна – це мистецтво обману і мають бути збережені таємниці. Але повірте, постійно відбувається ротація особового складу, постійно відбувається підвезення зброї. Очевидно, зараз це утруднено погодними умовами. Є багато польових доріг, які зараз важко доступні, там може їхати тільки гусенична техніка, але жодних проблем з забезпеченням, з ротацією особового складу, бо, повірте, солдати не можуть сидіти тижнями чи місяцями в окопі мокрому. Зараз вночі холодно, днем дуже брудно. Тому йде і ротація солдати, солдат вивозять для того, щоб трошки відновитися, підводиться особовий склад. Жодних проблем в цьому питанні немає. Це вигадки ворога. Про будь-яке оточення не йдеться. Очевидно, ворог постійно обстрілює дороги. По дорогах рухатися нелегко, це правда. Дороги всі у вирвах, але ворог стріляє хаотично і втрат якби належних не завдає. Тому з комунікацією, з усім тут якби проблем немає. Ми себе дуже спокійно відчуваємо. Пане Юрію, а наскільки свіжими є сили ворога? Хто атакує сьогодні ваш фланг? Тому що ми чули, ну і знаємо, що спочатку це був суто Вагнер, потім доєднались там штурмові підрозділи, десантні підрозділи. Хто зараз атакує? Наскільки вони втомлені? Чи це там свіжі підрозділи якихось нових бригад, мобілізовані, кадрові, військові? З ким ми маємо там справу? І вагнерівці закінчили чи ні? Ну, вагнерівці, на жаль, ще не закінчилися. Кількість вагнерівців більше, ніж середньоєвропейська армія, щоб ми розуміли, це десятки тисяч людей. Постачання артилерійське в них прекрасне, тобто вони себе в цьому плані прекрасно почувають. До них приєдналися регулярні десантні частини російської армії. Але, повірте, вони втомлюються дуже швидко, бо жодна армія світу не кине в таку погоду в наступ свої війська. Ми перебуваємо на захищених позиціях, вони йдуть по відкритій місцевості. Коли ми притискаємо своїм артилерійським, мінометним чи стрілецьким вогнем їх до землі, вони мають вважати по півдня
по коліна чи по шию в багні, в холодному багні, на північних схилах ще залишки снігу. От як буде себе почувати будь-яка армія світу в таких умовах? Очевидно, Росія жене на убій своїх солдат. Путін мріяв Бахмут захопити там до свого послання, потім до річниці так званої спеціальної воєнної операції. Тепер вже незрозуміло, для чого він хоче. Тепер ми, коли маємо доступ до інтернету, то читаємо, що вони там розказують про оточення, благають українську армію відступити. Тобто ми розуміємо, що Бахмут виявився дуже міцним горішком. Російська армія обламала в нього свої зуби, знищує рештки свого наступального потенціалу. Показати немає, що для Росії, ні воєнного ефекту, ні пропагандистського. Тому ситуація в них, моральна ситуація в них складна, ми це відчуваємо. І навіть ми відчуваємо, що штурмувати вони не дуже хочуть іти. Тому зараз якби вони обкатують нас артилерією, постійно прилітають літаки. Ну, а оце, якби ми це терпимо, ми вже звикли до цього.